Церква має бути відділеною від держави і не повинна зазнавати впливу з боку країни-агресора, заявив президент Петро Порошенко, виступаючи на 7-му національному молитовному сніданку у Києві, присвяченому 1030-річчю хрещення Київської Русі України. У цьому заході також взяли участь представники керівництва, глави церков, релігійних організацій, політики і дипломати. Запрошені 700 гостей з 15 країн. Президент висловив переконання, український народ заслужив на отримання Томосу від Вселенського Патріарха про автокефалію Православної Церкви в Україні. Я впевнений і молюсь про це, коли буде єдина помісна Українська Православна Церква. У нас не буде улюбленої церкви держави. У нас всі церкви будуть рівні перед законом. І церква буде відділена від держави. І ми збережемо конституційні права кожного громадянина обирати свою дорогу до Бога. Церква має бути відділена від держави. Але в першу чергу від сусідньої держави, країни-агресора, який ми не маємо дати право, це наша відповідальність, працювати п'ятою колоною.